Баям на шпільках усі узрости покорливе. Для чемпіонату по пригажості серед замужніх дам дата народження значення не має. Зрешти, як і професія. Головна умова – наявність дітей. А їх у залі було шмат. Малий у пригожих костюмчиках разом з татами і бабулями так само чекали свого виходу на сцену, щоб підтримати своїх мам. Вот это Маша, вот это Саша. Немножко волнуемся, когда вот времени мало остается, надо все успеть переодеть, детей одеть, обуть. Ну, в принципе, нормально все. Чувствуем себя уверенно. Волнуюсь, конечно, переживаю. Хочется победы. Смотрели ребенка, Ярославушку, всеми силами. І свекровь, і я, все, муж особливо уділяв увагу, всі готувалися. На протягу місяця супермами приводили себе у бойову готовність. Дефіле і хореографія, фотосесія і здимки відеокліпа. Все гэта старанно рихтувалося, каб зладзіць маляўніче шоу і здзівіць глядача. Кожна удзельніца імкнулася пераадоліць страх і по максимуму показати свої здольності. Статус замужня леді вимушає відповідати більш серйозним критеріям. Очень волнительно, за все переживаем, чтобы не подвести руководителя. Чтобы все было красиво, чтобы нигде не споткнуться. На каблуках, конечно, ходить тяжело, когда он 13 сантиметров. Это очень тяжело, особенно когда платье длинное, когда есть ступеньки по подиуму, переживаю. Танцевальний номер ад удзельниц, дефіле у костюмах на візитовку і апошній виход у вечірніх сукенках. Глядачі так само убачили винік довгої праці організаторів, музичний відеокліп з уділом фіналісток, а так само веселе інтерв'ю з їх дітьми. Шоу протяглостю 2,5 години доповняли виступлення артистів і показ моделі одягу від білоруських витворців. У кінці вечора стануть відомі імена переможців у номінаціях «Місіс Фітнес», «Місіс Усмішка» і «Місіс Глядацьких Симпатій». Однак кожна удільниця має отримати головний титул і надіти корону «Місіс Гомель-2016». У жюри конкурсу – керівники підприємств-спонсорів, представники сфери культури, столичні дизайнери і стилісти, а так само місіс Білорусь-2014 Юлія Пірагутова. Строгая відповідальність класичним модельним параметрам для удільниць конкурсу «Місіс Гомель» показчик не самий важливий. Як підкреслює жюри, головне – бути активною, метанакерованою і впевненою у собі. Так как я уже не первый год на таких мероприятиях, и поэтому, конечно, для меня это харизматичность, театральность, душевность и улыбчивость. Потому что бывает, есть такая пословица, есть активные и пассивные люди по жизни. Вот те, которые на сцене будут очень активными и будут максимально проявлять себя во всех номинациях, во всех заданиях, конечно, на ту и положим глаз. Если человек будет бояться сцены, конечно, это в первую очередь должна быть раскрытость изнутри, чтобы она почувствовала себя актрисой и добивалась победы, как могла. Самым яскравым и крональным моментом конкурсу «Місіс Гомель» стал выход финалисток у сопровождении их детей. До речи, на сцене они трымались не меньше уверенно за своих пригожих мам. Шматдетная мать Алина Малыш вышла у сопровождении у всех своих пятерых детей с трехмесячной дочкой Милой на руках. Жюри не выстояла. Однодушно приняла решение, кому отдать титул «Місіс Гомель» и головный приз – 5000 белорусских рублей. Переполняет радость. Это сказка, просто я не верила. У меня дочка победила, я хотела не упасть лицом в грязь, и наконец-то вот моя принцесса, я рядом с ней. Я детям в санатории «Живица» куплю новогодние подарки и приеду поздравить их с Новым годом. У особных номинациях отзначены и иншие удельницы. «Місіс Фітнес» стала Ганна Довгая. Приз глядацких симпатий достался Валерии Филимоновой. Титулы «Місіс Усмешка», «Місіс Симпатия Пресы» и другая «Віце-місіс» отримала Виктория Гробченкова. Першая «Віце-місіс» стала наша коллега, супрацовница службы информации и мать двухгодового Федора, Евгения Савина. Ганна Корольчук, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».